Дебальцеве, тоненьке, золоте, Малоорлівка. Вночі поблизу цих населених пунктів найманці атакували наші блокпости. Бойові зіткнення сталися неподалік Петрівського, на Донеччині та Кримського, на Луганщині. Є постраждалі серед українських військових. Їх кількість та характер травмувань уточнюють, зазначають у штабі антитерористичної операції. Біля Маріуполя та Донецького аеропорту вночі було тихо, хоча напередодні терористи атакували старий термінал летовища. З градів та артилерії цілили у армійців поблизу Талаківки, що поряд з Маріуполем. Також вчора снаряд бойовиків влучив у школу у селі Тошківка на Луганщині. Дітей врятувало лише те, що заняття закінчилися. Ніхто не постраждав, але школа зруйнована, навчатися там неможливо. Крім цього, найманці обстріляли армійців неподалік Чорнухіного, Майорського, Кримського та Славного. Загалом за минулу добу екстремісти атакували сили АТО понад 40 разів. Вночі неконтрольоване збройне формування вели мінометні, артилерійські та вогонь з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по позиціям сил АТО та населених пунктів, що перебувають під нашим контролем. В тому числі по блокпостам в районі населених пунктів Новомихайлівка, Тоненька, Дебальцево, Золоте, Малоорлов. Серед українських військовослужбовців є постраждалі. Інформація щодо їх кількості та характеру травмувань уточнюється.